Учора рятувальники мали роботу і через те, що вирувала негода. На Горохівщині через сильний дощ затопило двори і навіть погреби місцевих. Крім зливи, падав величезний град, який добряче побив городину. А в селі Будятичі Володимирського району вітер зламав дерево, воно заблокувало машину. Щоб вивільнити її, рятувальники мусили бензопилою розрізати гілля. Схожа ситуація була і в селі Піск Берестечківської громади. Там дерево впало на дорогу і перекрило рух. Люди також зверталися до рятувальників. На сьогодні синоптики теж обіцяють по області дощ, грозу, подекуди град і шквальний вітер.